зокрема стосовно Почаївської лаври. Мінкульт згадав, що хвилиночку, це ж власність, от туди. Потім інвентаризація в Києво-Печерській лаврі, потім обшуки у Павла, якого називають журналісти, вибачте, вже даруйте Паша Мерседес, настоятеля Києво-Печерської лаври. Ну і СБУ вилучила в Українській православній церкві Московського патріархату пропагандистські брошури. Це як розуміти? Оці всі, низку цих подій. Також я не можу коментувати. Ну як ви не можете коментувати? От уявіть собі, що я прийшов до священника в церкву. Поясніть мені, як священник, прихожанин. Це повинні були давно зробити, розумієте? Ці брошури, вони в Верховній Раді роздавалися ще 4 роки тому, я пам'ятаю, прямо в Верховній Раді. До мене сьогодні зранку прийшли журналісти Першого каналу і брали коментар стосовно цих брошур, навіть цитували. Але ці брошури роздавалися активно і друкувалися без позначення типографії ще в 2014 році, 2014-2015 році. Тобто просто закривали очі, так можна було раніше відреагувати, я тоді не розумію. Тобто зараз це все робиться як... Це моя думка, може це на якесь упередження, тому що я розумію, що Московський патріархат готує багато провокацій. Ці провокації готуються не самими священнослужителями, але вони готуються якимись силами, може бути, а-ля там Вадим Новинський, чи то і ще там іншими якісь службами, російськими в тому числі. Це може бути і вброс цих нових брошур, там нових, щоб розкачувати, як це таке слово, народ проти того, що буде відбуватися зараз, об'єднавчий собор, створення нової церкви, щоб розхитати ситуацію міжрелігійного конфлікту. І щоб попередити його, може це такий крок наших спецслужб попередити, нібито показати, що ми за вами слідкуємо, ми пам'ятаємо, що ви робили, що є ці брошури, і ось на кожного з вас є інформація, що ви робите, антидержавну діяльність. І може це такі, знаєте, демонстрація такої застосування, може бути, навіть правової сили стосовно цих священників.